Це була насправді величезна трагедія і величезна помилка тодішніх лідерів Європи і світу, коли вони проковтнули російську агресію проти Грузії. Тому що ну це було очевидно, що якщо не зупинити агресора, він піде далі. Путін робив все те саме, що робив Гітлер. Спочатку Гітлер анексував Судети чехословацькі, потім всю Чехословакію захопив, потім Рейн, потім Францію. І так дійшло до Другої світової війни, де 10 мільйонів українців віддали своє життя, щоб звільнити нашу рідну країну від коричневої чуми. Те саме почав робити Путін. І міжнародна спільнота, замість того, щоб зупинити його, почали домовлятися з ним, почали вести політику миротворення агресора. Я абсолютно переконаний, що якби тоді і Сполучені Штати, і Європейський Союз адекватно, жорстко, принципово відреагували на агресію Росії проти Грузії, не було б окупації Криму, не було б війни на Донбасі. На превеликий жаль, мені надзвичайно дико про це констатувати сьогодні, із висоти сьогоднішнього дня на 9 років назад подивитися, але тодішня українська влада так само проковтнула це. Бо насправді тоді був, знаєте, як маркер. Або ти стоїш на бок, на сторону окупації і сприймаєш її, або ти притримуєшся союзницьких принципів. На жаль, тодішня влада не дотримала союзницьких принципів і мало чим допомогли Грузії. Я хочу навести такий парадоксальний сьогодні факт, але український парламент у 2008 році, коли Росія напала на Грузію, не спромігся, при тому, щоб, здавалось би, була демократична більшість в парламенті, не спромігся прийняти рішення про засудження російської агресії проти Грузії. Тодішня фракція блоку Юлії Тимошенко, я до неї входив, 156 депутатів. Тимошенко особисто, я пам'ятаю, на засіданні фракції розказувала, ні в якому випадку не можна голосувати за постанову про засудження російської агресії. 8 депутатів від БЮТу, я один із них, ми всупереч позиції Тимошенко проголосували за цю фракцію, за визнання російської агресії проти Грузії. Потім мені робили вирвані годи за це. Тимошенко, чого ти за це проголосував? Мені прикро визнавати, але українська територія, український Крим стали фактично полігоном для Чорноморського флоту Росії, який використовувався в агресії проти Грузії. Тодішній уряд Юлії Тимошенко надав дозвіл на вихід російських військових кораблів із портів Криму. І вони обстрілювали Сухумі, Батумі, інші грузинські міста. Мені прикро про це визнавати, але тодішній український уряд під проводом Тимошенко не надав жодної допомоги грузинській державі. І блокували надання цієї допомоги. І коли грузинів російські війська вбивали, Тимошенко разом з Путіним хіхікала в Москві. Ми дохіхікались до того, що після Грузії вони пішли в Крим. Я для чого все це говорю? Наш великий українець Максим Тадеєвич Рильський казав, треба пам'ятати минулі помилки, бо інакше не матимемо майбутнього. От дуже важливо не забувати про ці помилки і знову не наступати на ті самі граблі і коси, а робити висновки з минулих помилок. Бо якби тоді спільно гуртом Європейський Союз, Україна, Сполучені Штати стали проти російської агресії в Грузії, в Україні сьогодні не було війни. Коли Путін пішов у Крим, замість того, щоб закликати не виводити жодного танка і не боронити Крим, як це робила Тимошенко у лютому 2014 року, якби почали боротися за Крим, не було б війни на Донбасі.